двомірної реальності вже давно не новий на теренах простору для мистецтва. 3D-тенденції прийшли до нас із комп'ютерів і швидко зайняли своє провідне місце в відео- та аудіоіндустрії. З'явилося багато представників так званого стріт-арту. Молодики охоче хизуються своїми малюнками на вулицях міста Києва. Організатори 3D-виставки створили унікальний проєкт, перетворивши вуличні малюнки на предмет мистецтва. Ідею виставки 3D-мистецтва організатори позичили у Китаю. Нещодавно в місті Чанша, провінція Хунань, були презентовані картини на патріотичну тематику. Більш ніж 50 експонатів 3D-формату у хронологічному порядку показували найбільш значимі події історії Китаю. Надихнувшись ідеєю, компанія почала набирати команду талановитих художників та збирати концепції для майбутніх картин. Зізнаються, ідеї всі авторські, кожна картина унікальна. Задум цього проєкту полягає у винесенні даного стилю на новий рівень та в наданні можливості молодим талантам розвиватися у перетворенні вуличних малюнків на мистецтво. Всі картини у нас зроблені по определеній технології, але у кожного з нас є на цій виставці свої любимі якісь картини. Лично у мене це картина «Зевс», так як у неї є дуже велика глибока перспектива. Поняття тривимірної реальності пов'язують із виникненням комп'ютерної графіки та ім'ям Іван Сезерленд. Дослідник написав програму Sketchpad, яка дозволяла створювати примітивні тривимірні об'єкти на комп'ютері. В наш час це набагато простіше. Для того, щоб створити об'ємне зображення, не треба запускати машину розміром з кімнату. Щоб творити 3D, достатньо мати фарби, ентузіазм та трохи бунтарського духу. І з таким комплектом можна сміливо йти на безмежні київські асфальти і набивати руку. Ну, 3D-рисунок, тому що це, я вважаю, найбільш інтересне. Ну, тобто ти вийшов, тобто ти як учасник цієї картини. Бажання та креативність – ось що потрібно для того, щоб створити об'ємні картини. Аліна зізнається, вона новачок у цій справі. Та нічого складного в подібній кропіткій праці не бачить. Звичайні техніки та такі ж звичайні стилі. Потрібно просто трохи терпіння та витримки. Була куча ідей, представлена не тільки там дизайнерами, художниками, вони візуалізувались на комп'ютері. І потім, після цього, ми вже самі удачні почали воплощати в реальність. Как-то была такая не шутка, действительно кто-то написал, а вы там красками для 3D рисуете, то есть именно как будто бы отдельно какие-то краски. Нет, на самом деле краска может быть рисована любыми. Виставка справді унікальна та не схожа на всі інші. Експозиції дуже різноманітні. В кожну картину художники вкладають весь свій талант. Неймовірні речі відбуваються, здавалось би, далеко не щодня. Втім, якщо добре помандрувати всесвітньою мережею та подивитися на ті події, які відбувались 24 лютого по 2 березня, але в різні роки, то можна знайти чимало цікавих фактів, що ми, власне, і зробили, і ось що знайшли. Отже, починаємо! Персонажі його творів, якщо можна так висловитись, стали культовими та прозивними. Шляхетний каторжник Жан Вальжан, прекрасна та чиста циганка Есмеральда, та, звичайно, маленький та завзятий революціонер Гаврош, якого вбили на барикадах у самому серці Парижа. 26 лютого 1802 року народився їх творець, французький письменник, поет та драматург Віктор Гюго. Романтик-бунтар та новатор, він відкрито виступив проти засилля у французькій літературі класицистичних тенденцій і разом з іншими митцями епохи брав участь у так званій «битві за романтизм», яка відбулася на прем'єрі його революційної драми «Ернані». Та більше за все Віктор Гюго прославився як автор романів «Знедолені», «Собор Паризької Богоматері» та «Людина, яка сміється». 27 лютого року 280-го на світ з'явилась людина, якій судилось помістити християнство у площину найвизначніших релігій світу – римський імператор Костянтин I або Костянтин Великий. У 313 році нової ери проголосив свободу віросповідання, таким чином затвердивши особливий статус нової релігії як державної. А у 325 році скликав Нікейський собор, на якому були встановлені основні догмати релігії. Окрім цього, саме при Костянтині на основі грецького міста Візантії почалось будівництво Нового Риму, названого пізніше на честь засновника – Константинополем. Найцікавіше те, що сам імператор майже до смерті залишався язичником і лише на смертному одрі прийняв хрестову віру.
І хоча після першого Вселенського собору християнство ще продовжувало своє формування і пережило чимало потрясінь, тим не менш, події, пов'язані із ім'ям Костянтина Великого, мають безперечне історичне значення. А ось не так, щоб дуже давно, всього лише рік тому, 28 лютого 2013 року, Папа Римський Бенедикт XVI здійснив прецедент і став першим за останні 600 років понтифіком, який зрікся престолу. Зречення пояснювалося поганим станом здоров'я лідера католицької церкви, якому на той час виповнилось 85 років. Наразі Бенедикт XVI вважається почесним папою римським. Того самого дня, року 1991-го, закінчилась страшна і кровопролитна війна у Перській затоці. Військовий конфлікт, у ході якого були проведені дві резонансні операції – «Буря» та «Шабля в пустелі». Він, на думку багатьох фахівців, знаменував нову епоху у військовій справі. Що ж, таким був цей тиждень в історії. Тиждень, в який народились революціонер від літератури та великий реформатор. Тиждень закінчення війни та зречення престолу. Одеський національний академічний театр опери та балету – це найстаріший оперний театр України. Урочисто відкритий 10 лютого 1810 року. Оперний театр перш за все відомий своєю будовою, яку спроектував відомий французький архітектор Жан-Франсуа Тома де Томон. Але у будівлі були недоліки, тож у театрі проводились неодноразові перебудови. На сцені театру виступали такі відомі особистості, як Федір Шаляпін, Соломія Крушельницька, Антоніна Нежданова, Михайло Гришко та перша балерина світу Анна Павлова. Диригували оркестрами такі знамениті композитори, як Чайковський, Рахманінов, Рубінштейн та інші. Одеський оперний театр славиться не тільки на території України, а також за кордоном. А журнал Forbes включив оперний театр до переліку 11 найвизначніших пам'яток Східної Європи. Секса у нас нет, и мы категорически против этого. Секс у нас есть, у нас нет рекламы. Одни слова для кухонь, другие для улицы. С прошлой Орлы до дебройлерных улиц. Я держу родные, даже целуясь до скованных. Той цепью связанных, но и цепью скованных. Хто пам'ятає, скільки їх було ведучих погляду, що з'являлися в найвільнішій студії Останкіно по п'ятницях? Лістєв, Любимов, Захаров, Політковський. Вони стали народними героями, що втілювали зміни всередині країни. Так само, як символом перебудови за кордоном був Горбачов. Тому що разом з ними, смілішуючи від п'ятниці до п'ятниці, ми вчилися говорити не кухонними пошепками, а вголос. В СРСР все-таки є секс. У капіталізма теж буває людське обличчя. Рок-н-рол – живий. Чорнобиль – не аварія, а трагедія. Але коли ми разом пройшли майже весь демократичний буквар і навчилися говорити вголос, було вже майже все одно, хто говорить з нами зі студії «Погляду». Діяльність Владислава Лістєва в контексті перебудови і започаткування нової журналістики на зорі новітнього пострадянського простору переоцінити важко. Він був реформатором, якому вдалося повністю зламати стереотипи старого, нудного і вихолощеного телебачення, донести до глядача сутність багатьох понять, які самому глядачу, вихованого на традиціях і нормах попередньої доби, зрозуміти було не під силу. Показати цінність того самого промовляння вголос, а не пошепки на кухнях. Когда последний раз вы играли в азартную игру? Я в азартную игру играю всю жизнь. Я живу в этой стране. Його зліт був блискавичним. Від першого ефіру культової телепрограми «Погляд» і до останнього ефіру не менш культової «Години пік». А між ними і перше російське ток-шоу «Тема», і чи не перше розважально-ігрове шоу «Поле чудес». І в кожному з цих проєктів Владислав Лістєв виступав не тільки ведучим або журналістом, а й, власне, творцем. І все з посмішкою, немов граючись, немов і на стіни рухав. І хто знає, як склалась би історія країн колишнього радянського табору, в тому числі і в Україні, якби не та революційність і не той напір, з якими він ставився до своєї справи. Адже кінець 80-х, початок 90-х років був переламним. І тільки в той час для багатьох і Лістєв не був винятком,
стало зрозуміло, що журналістика – це рупор нації, маючи який, стаєш представником додаткової гілки влади. А особливо, якщо тебе призначають генеральним директором громадського російського телебачення, так званого ОРТ, ким, власне, наприкінці життя і був Лістєв. У під'їзді будинку Лістєва кілер зробив 2 постріли в руку і в голову телеведучого. Йому було всього лише 38. 2 березня 1995 року осиротіла телепрограма «Година пік» вийшла в ефір без свого творця і постійного обличчя. Здесь нет негодяев в кабинетах, не скажу здесь первые на последних, похожий и не меньше последних, устали быть может. Ані замовники, ані виконавці злочину не знайдені і не покарані. У 2009 році справу Лістєва закрила взагалі. Та й що нового можна сказати про діяльність і творчість такої постаті, коли вже все сказане? І сказане при тому найближчими йому людьми. І як в максимум 4 хвилини екранного часу розповісти про його життя і таке безкарне вбивство? Просто дуже хочеться вірити, що якби Лістєв був живий, він і надалі притримувався опозиції до влади, а не плив за течією, як його соратники. Добрий вечір. Сьогодні час пік в прямому ефірі. Сьогодні 1 марта. Я поздравляю всіх з першим днем весни і з тими надіждами. Кожен з нас з весною зв'язує багато надіжд. А, як звісно, надіжда завжди вмирає останній.